У пам'яті архітектури у провулку Маланова, 12. Вже довгий час протікає дах. Місцеві жителі запевняють, багато чого роблять за свій кошт, але покрівля – це відповідальність міста, і вони не можуть там проводити будівельні роботи. Один з мешканців за свої гроші утеплив перекриття між квартирою і горищем за допомогою мінеральної вати. Але під час сильних злив вона набрала так багато вологи, що досі вода стікає у домівку. Набралась мінеральна вата. До цієї пори там дуже велика кількість води. От воно скапує. Скапує на диван. Текло, ось воно текло. Звідси, потім тут текло. Ось воно текло. Потім воно вже так потекло, що воно потекло по... це не плинтус, це, ну, так називаємо його по-одеськи, падуга пластмасова. Ось воно розтікалось, ось воно скапало вже сюди. Це вже наслідки оцієї бездіяльності. Наших структур, нашого міста. Володимир звертався до житлово-комунальної служби, де йому нібито поскаржилися на проблеми з персоналом та структурою. Єдине, чого він добився, щоб горище очистили від купи сміття. Своїми силами залишки матеріалу від перегородки я підпер кроківну систему, щоб вона згнила. Щоб вона вся світиться, бачите? Ось тріщини, воно все стікає. Оце все гниле. Оця вага, дуже важка покрівля для цієї гнилої кроквяної системи. Вона може просто так впасти і, ну, буде текти аж до першого поверху. Я хочу, щоб згідно законодавства департаменту міста Одеси, так як це будинок є пам'ятником архітектури, який оберігається і виділяються кошти і так далі, щоб покрівля над квартирою під номером 13, яка приватизована, була відремонтована згідно будівельних норм та правил. Я надіюсь, мене почують разом з мером міста, який відповідає за кожну пір'їнку, яка пролітає над цим містом.